Вітаю вас на телеканалі ТВА. В ефірі програма «Спільними зусиллями» та я її ведуча Генрія Табеух. Сьогодні говоритимемо про лісове господарство Сторожинецького лісгоспу. Про майстрів лісу, які з малесенької насінини можуть виростити величезне дерево та які піклуються про усю популяцію тварин у буковинських лісах. Останнім часом лісова галузь Буковини стала об'єктом особливої уваги як влади, так і громадськості. Ліси нашого краю – це приваблива перлина не тільки для туристів, а й для людей, які хочуть наживитися на природі. Вирубка лісів, браконьєрство та шкідники – проблеми, з якими щодня бореться Державна лісова охорона лісгоспів області. От Сторожинецьке лісове господарство – це сучасне, потужне, економічно стабільне підприємство, де використовують новітні технології. У його матеріально-технічну базу вклали чималі власні кошти лісгоспу. Це лісогосподарське підприємство успішно і стабільно працює. У нас на сьогодні в колективі 600, майже 600 чоловік працює. Люди відповідно відносяться до своїх завдань, до своїх посад. Всі люди на місцях, всі люди стараються. Сторожинецький лісгосп розташований у південно-західній частині Чернівецької області в басейні річки Сірет, Малий Сірет. Лісові насадження, що входять до його складу, знаходяться на території Сторожинецького, Глибоцького та Вижницького районів. У структурі 10 лісництв, мисливське господарство, 2 лісопромислові цехи, нижній склад і транспортний цех. Сторожинецький лісгосп займається лісовідновленням, лісорозведенням, лісозаготівлею та переробкою деревини. Для забезпечення лісокультурних робіт високоякісним посадковим матеріалом у кожному лісництві функціонують лісові розсадники, на яких вирощується садівний матеріал основних лісоутворюючих порід. Лісівники самостійно збирають насіння. Просушують його у спеціально побудованих сушарнях, в яких обов'язково має бути протяг. Кілограми насіння висівають, потім постійно доглядають за маленькими деревцями. Ховають їх від палючого сонця, поливають, просапують. Жадівське лісництво має не один розсадник. Загальна їхня площа – більше 2 гектарів, на яких вирощують сотні тисяч молодих дерев. Це розсадник створений недавно, він функціонує третій рік. На ньому в основному сіянці ялиці, сіянці дуба, сіянці бука. Кілька років має пройти, аби сіянець майбутнього дерева був придатним до посадки у лісі. За останні 3 роки ми висадили приблизно десь 420 тисяч штук саджанців у лісові культури. Це приблизно десь 180 тисяч дуба, десь в межах 150-160 тисяч ялиці, десь 50 тисяч бука і 20 тисяч, в межах 20 тисяч ясеня і клена. 5 соток, на яких 75 тисяч сіянців білої ялиці. І це лише одна частина із усіх розсадників жадівського лісництва. Якщо всі ці дерева розсадити, то можна заполонити аж 25 гектарів буковинського лісу. Молоді дерева засаджують, зокрема, і там, де раніше проводили суцільні санітарні рубки. Як зазначають фахівці, проблема буковинських лісів – це всихання похідних ялинкових насаджень, які масово створювали у післявоєнні роки. Ці всохлі дерева треба забирати з лісового масиву шляхом проведення санітарно-оздоровчих заходів. З всиханням смереки, так як ви знаєте, що у нас ялина всихає, а зараз ще з'явилася одна проблема – у нас сильно почав всихати ясень. А в лісництві насаджень ясеня приблизно десь біля 90 гектарів. Ясень всихає, ми рубаємо суцільно-санітарні рубки і треба садити ці площі, які вийшли з-під рубок. На сьогодні ми маємо прекрасні ліси, які у нас проходять сьогодні в зміну, тому що колись у 50-ті роки, післявоєнні роки, було проведено насадження тих порід, які у нас на даний час не приживаються. Санітарні рубки проводять тоді, коли помічають хвороби дерев. Ялини яскраво виражають свої болячки. При такому глобальному потеплінні, при такій погоді, як цього літа, дуже важко зберегти в розсаднику саджанці, дуже важко зберегти лісові культури. Ми навіть йдемо на такі, що ми лісові культури цього року
створені в 2015 році. Ми навіть догляди, я заборонив проводити догляди, в зв'язку з тим, що вони, як би не було, вони краще зберігаються, тому що менше проривається ґрунт, якщо не просапано біля саджанців. І цим ми добивилися хороших результатів, я вам скажу. Часто висаджують 4 ряди дуба, 2 ряди ялиці та 2 ряди бука. Це для того, аби ліси були високопродуктивними та стійкими до шкідників і хвороб. Лісові культури створюються на цьому місці вже з тих видів, які будуть більш стійкими і які більше адаптовані до наших умов. Тобто це аборигенні породи, такі як ялиці, бук лісовий, дуб звичайний, який останнім часом у нас в культурах дуже добре йде. При санітарній рубці де-не-де залишають дерева, насіння з яких засіває зруб. Ці дерева, яким зараз років 50, ми залишили як насінники. Тобто вони ще будуть років 20-30, може й довше виконувати функцію насінника. Тобто в дуба це практично кожні 4-5 років, у наших умовах це насіневий рік. Якщо деякі лісництва переважно вирощують саджанці і сіянці дерев, що добре приживаються в наших умовах і потребують звичайного догляду, то чудеське лісництво займається вирощенням модрини, яку з насіннячка потрібно постійно пильнувати, починаючи ще з теплиці. Поливається кожен день. Вона дуже в цей період, перших 3 місяці, дуже така привабливо до хвороб. Вона може захворіти і повністю загинути. Вона дуже така дрібна. Модрина – це єдине хвойне дерево, яке кожної осені скидає свої тонесенькі листочки, голочки. Зараз модрину вводять в склад лісових насаджень на Буковині, адже за спостереженнями лісівників, вона добре росте у лісах області. У моєму лісництві є праліс модрини, якому 170 років, дерева мають по 50 метрів висоти. І в даний момент виникла яка проблема, що смерека в нас висихає, а її потрібно замінити якоюсь другою породою. То модрина може замінити ту дану смереку і будуть високобонітетні, високостобурні ліси. Окрім сіянців та саджанців основних лісоутворюючих порід, у чудеському лісництві почали вирощувати експериментальні лісові культури. Ми посадили тую гігантську, кіберисову клавсона, сосну кримську і хочемо бачити, як вони себе поведуть у наших погодних умовах. Якщо вони добре будуть рости себе, то це буде видно через роки 5-10 їхні результати. А в даний момент просто ми очікуємо і дивимося, що з них буде. Цілком можливо, що всі ці дерева вже за десятки років можна буде повноцінно висаджувати на території наших лісів. Окрім лісовідновлення та роботи у розсадниках, Сторожинецький лісгосп активно працює над збереженням червонокнижних велетнів. Зубрів на Буковині раніше було чимало, зараз же залишилося менше 3 десятків. Упала чисельність зубра, популяція знизилась катастрофічно. Колись у нас було майже за 70 голов, тепер ми нараховуємо 28-30. Мисливське господарство «Зубровиця» спільно із Сторожинецьким лісгоспом новий вольєр для зубрів загальною площею понад 80 гектарів побудували 2 роки тому. Наразі це є найбільший вольєр у гірських районах України. Тут таки вирощують топінамбур для підгодівлі інших тварин, засівають поля вівсом та будують спеціальні годівниці. Сюди у вольєр планують закупити кілька зубрів із сусідньої області. Є домовленість з Хмельницьким лісгоспом Вінницької області. Так як у них популяція перевищає більше 100 голов, завести сюди найменше 3, а в перспективі може бути 5-7 голов для розведення тут до утримання до 2 років і потім 2-річних випустити в природу. На жаль, поки таку покупку не вдається здійснити. Чимало документів треба готувати для різних управлінь, як зі сторони буковинських, так і вінницьких мисливствознавців. Бюрократію вже більше року побороти не вдається. У всіх зубрів є болезнь, вона називається болезнь полових органів, маленька чисельність. І нема змішування крові, близькі родственні зв'язки. Thank you.
українські Карпати, природа та можливість усамітнитись – все це приваблює туристів. Загальна проблема – дороги, але і тут лісгоспи не пасуть задніх. Постійно будують лісові дороги за спеціальними технологіями. Для того, щоб розвинути також рекреаційні різні куточки у нашому лісгоспі, ми серйозно займаємося лісовими дорогами. Це є доступ до різних куточків нашої природи. Аби цими дорогами їздили туристи і не тільки милувалися кількахвилинними панорамами, а й довше залишалися у лоні природи, лісівники будують спеціальні рекреаційні майданчики. Тобто повністю облаштовані зони відпочинку з альтанками, будиночками, парковками та сміттєзабірниками. Буквально ми за 3 місяці збудували, і в нас є така зона. Тут можуть бажаючі всі приїжджати, віддихати у нас. Тут на третьому етажі там є кроваті, де можна переночувати. На другому етажі є столова, кухня, де можна посидіти. На першому етажі є сауна. Тобто усе, що необхідно для хорошого відпочинку у горах. Біля туристичного будиночку облаштували місце для відпочинку та вимурували великий кам'яний мангал. Все огороджене, неподалік тече річечка. Скоро планують облаштувати озерця. По всій території наших лісових угідь лісівники зводять каплички, альтанки та облаштовують місця, де можна розводити багаття та вільно залишати свій транспорт. Асоціюється у людей, певно, з усім найпрекраснішим, з чимось загадковим і водночас таким легким і спокусливим. У своїх мріях ми переносимося у найкрасивіші куточки Всесвіту, де обов'язково є природа. Ці куточки, врешті-решт, стають нашою втіхою і схованкою від гамірних днів. Ліс – великий дар природи. Він заслуговує не тільки нашої уваги, а й любові. А за любов природа платить сторицею. Близько 75 років, певно, було цьому дереву, але воно захворіло і лісівники зрубали його при санітарній чистці. Біля нього одразу ж посадили 3 нових ялиці. Це лише маленька частина того, що роблять лісівники Сторожинеччини для того, щоб відновити легені нашої планети. З вами була Генрієта Беух. Побачимось!